Я був абсолютно радянською людиною. Я був членом Комуністичної партії Радянського Союзу. Я був на той час інспектором по охороні природи міста Києва. І коли я почув, що от така асоціація організувалася, я пішов в Раду миру, де вони засідали, зараз Маріїнський палац, сів на задній ряд і їх слухав, про що вони говорять. Вони робили помилки, тому що я професійно розумів, що це не так. Я робив їм зауваження, вони з подивом дивилися. Раз, другий, на третій раз посадили мене в перший ряд і сказали, будеш з нами. Я ще до них походив пару місяців, а потім пішов до свого керівника. Філоненко Віктор Лазарович, це був як міністр, він же був і заступник голови Верховної Ради однозначно, тобто ця фігура була велика для України. Сказав, Віктор Лазарович, або йдемо разом на засідання Зеленого світу, або через 2-3 місяці, ну максимум через півроку, я прийду вас знімати. Ви розумієте, що зі мною було? Можете уявити. Але це я йому сказав. І таке ж мені прийшлося прийти його знімати. Серед Зеленого світу основна його серцевина – це науковці. Візьміть того ж Дмитра Михайловича Грозденського, академік. Візьміть всіх, коли ви подивитесь на список Зеленого світу, це в основному науковці, які прийшли з науково-дослідних інститутів. У них була ця апаратура, у них була ця інформація. Їм просто не давали можливість її висловитися. І от правильно один із наших активістів сказав, що наука – це голова, а ноги – це громадські організації. От голова одна нічого не зробить, і ноги одна нічого не зробить. А коли поєдналися громадські організації, наука і громадські організації, от тоді ми стали сильними. Тому що ми могли професійно говорити на рівні міністрів, на рівні Верховної Ради, і наші докази, наші статті, наші аргументи, вони були сильніші їхнього, а так треба. Прокинулися рано, сіли в автобуси і поїхали на могилу Івана Сірка агітувати Південь за незалежність української держави. Нас там зустрічали, кричали, ви бандерівці. Я говорю, який я бандерівці, це киянин. І коли ми їхали в одну сторону, нас кричали бандерівці. Коли їхали назад, над самими високими точками населених пунктів горів жовто-блакитний стяг. От так ми тоді працювали. Асоціація заснована в грудні 87-го року і працює до сьогоднішнього дня. Як вона була заснована? Вона була заснована на основі протестних настроїв після Чорнобильської катастрофи. І, звичайно, кращі інтелектуали, письменники України думали, а що ж треба зробити, щоб сказати правду про Чорнобиль. І тут з'явилась можливість заснувати асоціацію «Зелений світ». І от в грудні 87-го року вона була заснована і працює до сьогоднішнього часу. Чим ми тоді займалися? Наше завдання було підняти, розбудити думку населення, щоб вони думали не тими штампами, якими їм давала радянська преса, тодішня наддержава, а думали про те, а яким буде здоров'я їхніх дітей. І це ми в силу наших можливостей робили. Після того, як була заснована ця асоціація, а от я вам показую перед вами протокол номер 2, ви думаєте, з якого часу? 8 січня 1988 року. Отже, своє 30-річчя ми відсвяткували в 17-му році, а українська держава буде святкувати зараз. І наше завдання було показати екологічні проблеми, які є в Україні, а вони, до речі, не набагато змінилися. І показати шляхи їх вирішення. А як же можна вирішити ці питання? От де ці люди могли набратися цього досвіду? І от тоді я можу вам сказати, у нас була така програма, яка була заснована західними державами, вона називалася «Іст-Вест діалог», «Схід-Захід в діалог». І туди збиралися люди, екологічні активісти,
Німеччини, Франції, Італії, Фінляндії, практично всіх західних країн. І запрошували нас туди. Грузія, Молдова, Україна, Росія. І ми там вели ці дискусії. В цих дискусіях і народжувались нові ідеї, приходили нові знання. От щоб рівень цих дискусій, ви зрозуміли, у них приймали участь, і ми добре знайомі з Йошкою Фішером, майбутнім міністром. Звідти вийшли міністри охорони довкілля Фінляндії, Італії, Франції, Великої Британії і багатьох інших держав. А що ж тут в нас в Україні відбулося? Хто ж з цього діалогу Схід-Захід нас, як він себе реалізував? Міністр охорони довкілля Сергій Іванович Корикін. Один із кращих міністрів, які очолювали це міністерство. Перший міністр охорони довкілля Юрій Миколайович Щербак. Відомі особистості. Він був і першим обраним головою Української екологічної асоціації «Зелений світ». От саме такими питаннями ми займалися. Але без того, щоб отримати доступ до владних повноважень, тобто до бюджету, до того, щоб направляти, планувати вирішення екологічних проблем в Україні, звичайно, ми не могли просто виходити з гаслами і щось вимагати. Тому було поставлено завдання, і ми пішли у місцеві ради, Верховну Раду України, для того, щоб уже в радах вирішувати екологічні питання, які стоять перед Україною. От ще так трапилось, що готуючись до нашої зустрічі, от я можу ще раз вам продемонструвати, як нас не пускали до того, щоб навіть реєстрували наших депутатів. І ми мітингували, і нас зареєстрували. Українська екологічна асоціація «Зелений світ» за один рік, 87-й рік, 88-й рік і початок 89-го року, росла з 21 члена ініціативної групи до майже 300 тисяч. І це реальні списки, це реальні люди. Вони реально впливали на хід подій по всій Україні. І тому була легально зареєстрована організація. І через легально зареєстровану організацію ми проводили наших депутатів до Верховної Ради, до місцевих рад. І вже через от такі владні повноваження вирішували екологічні проблеми. Вас, мабуть, цікавить, а як же вирішувалось питання незалежності України? От я вам наведу один такий цікавий приклад. Тодішній голова «Зеленого світу» Юрій Миколайович Щербак, він був обраний, він був народним депутатом Верховної Ради Радянського Союзу. Ми працювали над тим, щоб він був туди обраний. Він був членом Народної Ради Верховної Ради України. І коли 24 серпня прийняли рішення, проголосили акт незалежності України, то він на слідуючий же день поїхав на сесію Верховної Ради Радянського Союзу, переклав текст з український текст Декларації про незалежність на російську, попросив слова і виступив з трибуни Верховної Ради Радянського Союзу. Це тоді була наддержава. Тоді генеральний секретар Компартії Радянського Союзу був трошки повищий, ніж нинішній Буш, наскільки була сильна. І перші його слова були такі, Юрія Миколайовича Щербака: «Імперія розпалась, Україна проголошує незалежність». І зачитав на російській мові акт про державний суверенітет України. Горбачов почервонів, в нього серцевий приступ і вискочив. Оце один із таких маленьких фактів.